сердечне вітання усім, хто себе іменує християнами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Велике свято для всього християнського світу відзначати, що наш Спаситель, наш Творець, наш Господь, єдиний, хто переміг смерть, темряву і зло, і доказав це всьому людству, воскреснувши із мертвих. Ми можемо багато роздумувати про цінність Воскресіння Христового. Ні один релігійний лідер, яких є чимало у світі, за якими слідують мільйони-мільйони людей і шанують їх, ніхто із них не міг перемогти смерть, а ваш і мій Спаситель переміг її там, на Голгофському хресті. І в третій день Він воскрес. І Біблія нам говорить, що Він помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Це мій улюблений вірш, який часто бринить у моєму серці. У ньому є таких дві важливих істини, що Ісус не просто страдав, що Ісус не просто помер, бо Його убили по зависті. Це був премудрий задум Божий, щоб звільнити вас і мене від рабства гріха. Іншого виходу не було, як Божому Синові згодитися добровільно у Гефсиманському саду взяти ваші і мої і гріхи всього людства на себе. Власне, про нього сказав Іван Хреститель, коли Ісус прийшов до Йордану. Ось Ягня Боже, яке бере гріх всього світу на себе. Тому Ісус, взявши провини наші, виніс на хрест і помер, уплативши ціну викупу за наші душі. І не тільки викупу, Він воскрес для нашого оправдання. Ісус доказав всьому людству, що Він є Бог, що Він має владу над смертю. І останнє слово, вирішальне слово є за Богом. Як би темрява не торжествувала, як би не добивалася успіхів, яких би не розпускала своїх гріховних метастазів, Воскресіння Христове дає сигнал усьому людству, що зло програло і програє, що правда восторжествує. Тому я звертаюся до усіх. Це величезне свято. Святкуємо з радістю. Ісус наш воскрес із мертвих і знає кожного із нас. Він знає, що роблять люди добрі і що роблять люди злі. І я всіх закликаю, станьмо на сторону добра. Тим самим ми докажемо, що ми віруємо в Ісуса живого, який вчора, нині і навіки той самий. Тому святкуємо з радістю, святкуємо з вірою, що скоро усьому злу, усім гріховним темним силам буде покладений кінець. Усьому є свій час. І тому ми маємо живу надію на того, хто помер за наші гріхи. І той, хто прийшов воскресінням своїм не засудити нас, а нас оправдати. Хіба нема причини для радості, щоб радіти, що мене виновного Він воскрес оправдати? Але при одній умові, якщо ми визнаємо, якщо ми каємося в наших гріхах, Він тут як тут прощає нас і спасає. Вітаю вас з чудовим святом Воскресіння нашого дорогоцінного Спасителя, якого ми чекаємо повернення на землю. Хай вас Господь благословить, бо Біблія каже, Його побачать всі народи і будуть плакати і ридати, і схилиться перед Ним всяке коліно. А зараз ми маємо право жити вірою, надією і любов'ю. Чому? Бо Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю вас з тим чудовим святом. Святкуємо в радості, святкуємо з вірою, святкуємо з любов'ю.